До кінця року вулиця Набережна імені Василя Стефаника, що в обласному центрі, буде відремонтована, обіцяють виконавці робіт. Як триває реконструкція, чи вкладаються у строки, якою забезпеченість матеріалами є та які проблеми виникають у підрядників, про це мовилося у ході виїзної наради, яку провів голова обласної держадміністрації Олег Гончарук. В Івано-Франківську тривають роботи з капітального ремонту вулиці Набережної імені Василя Стефаника. Обіцяють відкрити її для проїзду вже до кінця року. В графіки наразі вкладаються. Дорогу ми здамо так, як і мали здавати. Єдиний чинник, який ми відчули вже на наших всіх будівничих роботах, це чинник, який називається погода. Працюємо до якої? До 8-ї години? Які вчора години? Пів-дев'ята. Тобто кожен день відбувається робота. Управлінці і підрядники одностайні. Важливо зберегти динаміку робіт, при цьому дотримуючись технології. Однією з проблем залишається стихійні врізки в каналізаційні колектори. Представник водоекотехпрому отримав чітке завдання. Просимо, власне, коротший термін надати нам схему додаткових грізок, якщо вони такі є, а також акти на сховані роботи і визначити особу, яка буде тут постійно контролювати цей процес, щоб цей процес перейшов із площини стихійності у більш якесь регульоване русло. При цьому підрядники стверджують, що працюють з комунальними підприємствами злагоджено. На даний час і під час виконання робіт до водоекотехпрома і до газового господарства не було суттєвих зауважень. Фірму ПБС просили прискорити виконання бордюрів. Там зауважили, що працюють відповідно до погодних умов. Що стосується матеріального забезпечення, то, зокрема, асфальт доставляють вчасно. 500-600 тонн, тобто приблизно 6-8 днів, і оця діляночка, друга, вона якраз буде. Комунальники спільно з екологами радилися, як уникнути екологічних проблем. Навіть визначили невідкладні завдання. Це розчистка русла з вибору осілих намольних речовин, які суттєво зменшують інтенсивність самоочищення води, ну і там уже нагромадження речовин, які осіли, проведення перевірки щодо якості врізок, а також несамовільного використання, ну, наприклад, цієї річки для несанкціонованих скидів. Щодо інших проблем, то серед них залишається розширення дороги і облаштування автобусної зупинки на вулиці Садовій, самовільне облаштування заїздів з вулиці Набережної. Тривають проектні роботи з облаштування велодоріжки. Всі організації, що виконують роботи, забезпечені фінансами. Так, з міського бюджету вже профінансовано 4 мільйони гривень, з обласного – більше 10.